експозиції нашого зоологічного музею налічує понад 10 тисяч експонатів. Погодьтесь, є на що подивитися. Проте сьогодні мова піде про цього незвичайного птаха. Зустрічайте, какапо – нелітаючий папуга, ендемік Нової Зеландії. Какапо настільки цікавий птах, що про нього важко вибрати найбільш незвичайний факт. Тому все по порядку. Це єдиний папуга, який не вміє літати. У нього атрофувалися грудні м'язи в результаті еволюційного процесу на ізольованих островах. Загалом це йому і не було потрібно, адже у нього не було природних ворогів, і вміння літати виявилося зайвим і енерговитратним. До речі, це нормальна практика для острівних птахів. На жаль, таке щастя швидко закінчилося. І з появою перших людей на рідних островах Какапо розпочалося полювання на цих папуг. Їхніми ворогами стали плацентарні хижаки, такі як коти, пацюки, ласки, горностаї, завезені на острови людьми. Це сильно скоротило популяції какапо. Довгий час вони вважалися вимерлими, аж поки у 1977 році група дослідників не знайшла невелику популяцію на острові Стюарта. Пір'я у какапо маскувально-зеленого кольору, тому воно чудово приховує папугу серед моху та зелені, що в поєднанні із тактикою завмирання при наближенні небезпеки чудово рятує від хижих птахів. Проте хижі савці, привезені на острів, вибрали іншу тактику полювання, а саме пошук жертви за допомогою добре розвиненого нюху. Ви скажете, що у птахів немає пахучих залоз, а отже і яскраво вираженого запаху. Проте какапо не був би таким особливим, якби не його запах. Місцеві жителі вважають, що він нагадує квітковий мед. Тому савці швидко навчилися відшукувати цих птахів, які при зустрічі з ними не тікають, а навпаки завмирають. Що ж поробиш, звички є звички. До речі, подібну тактику завмирання використовують наші місцеві їжачки, що і пояснює їх високу смертність від транспортних засобів на дорогах. Їжачок, підіймись, підберись, їжачок, разом з нами посміхнись. Мордочка у какапо теж особлива. Пір'я утворює лицевий диск, як у сов, тому його також називають совиним папугою. Така особливість йому потрібна, щоб ліпше чути ворогів і родичів, адже це єдиний нічний папуга, а вночі якось не сильно багато світла, тому на допомогу очам приходить гострий слух. Крім того, це найважчий папуга, вага якого досягає 4 кілограм. Не дивно, що він не літає. А зараз саме час подякувати тим, хто підтримує цей канал фінансово, одноразовими платежами на картки чи платною підпискою на Патреоні, BuyMeACoffee, Ютубі. Завдяки вам ми можемо робити ці відео якісніше. Якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі. Какапо має короткі крила і практично нерозвинений кіль, а також нерозвинуті грудні м'язи, маса яких складає лише 3% від загальної, на відміну від 25 у літаючих птахів. У папуги короткі і дуже сильні лапи з великими пазурами, які допомагають йому вправно лазити по деревах. Ці птахи можуть залізти практично до верхівок дерев на висоту понад 27 метрів. Шлюбний сезон починається у січні. Самець влаштовує кілька токовищ у формі блюдець на вершинах пагорбів, щоб їх добре було видно з різних сторін. Він об'єднує таковище стежками і патрулює їх кожної ночі, не забуваючи приваблювати самок голосом. Так він робить весь сезон розмноження приблизно по 8 годин на день без обідньої перерви. За цей час він втрачає приблизно половину своєї ваги і дуже знесилюється. До речі, шлюбна пісня досить лаконічна. Цей звук, створений какапо, лунає на великій відстані, поки якась самка не почує і не вирішить піти у пошуках джерела цієї пісні. Коли гостя приходить, самець дуже тішиться. Він починає незграбно погойдуватися зі сторони в сторону, класити дзьобом. Самка відкладає від 1 до 4 яєць і сама ж висиджує. Самець у догляді за пташенятами участі не бере. Певно, в цей час він відгодовується і відпочиває. Допомагати виживати какапо – надзвичайно важка справа, адже вони не живуть у неволі і тим більше не розмножуються. У 2019 році популяція збільшилась до 76 пташенят, частина з яких з'явилася внаслідок штучного запліднення. На жаль, потім стався локальний спалах грибкової інфекції, яка підкосила какапо. У 2022 році з'явилося 55 пташенят, із яких 49 зростали у природному середовищі, а 6 вдалося виховати науковцям. Це великий успіх, і є надія, що вид какапо існуватиме і надалі. Тому велика кількість людей вже не одне покоління докладають максимум зусиль для збереження цих птахів.
Звісно, було б ліпше запобігати такому критичному зниженню чисельності рідкісних видів, і для цього потрібно постійно досліджувати біорізноманіття. 9 серпня 2022 року була опублікована чудова новина про кількість какапо в Новій Зеландії. Популяція птахів стала найбільш чисельною за останні 50 років завдяки проведенню дуже складних заходів з охорони цих птахів. Але до цієї гарної новини є, на жаль, і погана. Ця популяція складається всього лише з 252 птахів. Погодьтеся, що для виду тварин це загалом досить мала кількість. Вся ця популяція закільцована, і їх знають в лице місцеві орнітологи. Кожен какапо має своє власне ім'я, свій характер та темперамент. Не хочуть суттєвого збільшення популяції і самі какапо, адже статево зрілими самці стають лише у 5 років, а самки – взагалі у 9. Розмножуються лише раз приблизно на 5 років, що пов'язано зі зміною врожайності дерева ріму, плоди якого є улюбленими ласощами цих папуг. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео.